У кабінеті першого заступника голови районної державної адміністрації Оксани Прокопець відбулася зустріч з переможцями Кубка світу з кіокушин карате, що проходив в Румунії. На зустріч прибули Олена Ольшанецька, Анастасія Чмут та їх тренер Михайло Чунгін, а також завідувач сектору молоді та спорту Наталія Гудима і головний спеціаліст Роксолана Гроцька. Призери поділились враженнями від захоплюючої поїздки, важких тренувань і нелегких боїв. Нагадаємо, що у своїй віковій категорії дівчата 15-17 років Олена Ольшанецька стала володарем Кубка світу, Анастасія Чмут – бронзовим призером змагань на Кубок світу. Обидві дівчини – вихованки Бродівського дитячо-юнацького центру кіокушин карате. Михайло Чунгін – тренер та директор центру, висловив подяку командиру військової частини «Червоні казарми» за надання спортивного залу для проведення тренувань. Подякував відділу міграційної служби у Бродівському районі за допомогу у виготовленні документів. Також районна влада в особі першого заступника Оксани Прокопець подякувала дівчатам за нелегку працю, розвиток спорту в районі і вручила подяки та цінні подарунки, які допомогли придбати бродівські підприємці, а саме Вигінний, Гуляй-Гроцький, Мартинюк, Фещук, Олійник та Шудрик.